Цікаве відео розсилають мережею інтернет слов'янські активісти. Молоді люди впевнено шукали зустрічі із депутатом Верховної Ради Наталією Королевською. Судячи з розмови, їх цікавило кілька питань, але реакція народної обраниці на одне з них просто чудова. 14 липня молодики зустріли дружину Юрія Солода на залізничному вокзалі Слов'янська та встигли поцікавитись, чому депутат 47-го виборчого округу, обраний мешканцями в жовтні 2014 року, не проявляє активності у звітах перед громадою. За традицією, відповідь активісти отримали від дружини депутата. Скажіть, а чому Юрій Солод не приїхав на встречу, ми писали письмо, він так і не з'явився? А написали, вони з такої свідчительності. Він раз в год повинен зустрічатися з своїми збирателями. Через год обов'язково зустрічатися. Так, а вже пройшов год.